И после каждого такого фестиваля всегда у нас остается на память работы наших кузнецов, те, которые принимают участие в фестивале. Давайте их поблагодарим за это. Так, це справді тепер у нас буде своя Україна. Ковалі, які до нас приїхали на фестиваль, вони принесли кожний з свого регіону, або хтось хотів зробити щось відповідно до того регіону, до якого він тяжіє, об'єкти. І ви бачите, наприклад, Львівську браму, ви бачите шахтаря Донецька і Луганщини, ви бачите кримські ласточки на гніздо, ви бачите якорь міста Южного, у нас ще завтра під'їжджає майстер, який привезе Софіївський собор міста Києва. Одним словом, у нас тепер є, де розміщувати ті відомі місця в Україні, яка сьогодні от в такому вигляді буде належати тепер нам. Дякую за оплески. А я хочу запросити головного ідеолога, автора, майстра на всі руки, особливо на руки ковальські, сюди до мене Віталія Ковака. Це наш коваль, ви знаєте про це, бо в мене є для нього, Віталій, ковалі, це пов'язано з такою чорною роботою, а я думаю, що ми йому сьогодні вручимо таку вишиванкову футболку, нехай він почуває себе білою людиною. Ваші оплески, будь ласка. Я дуже тішуся тим, що у нас вистачає сили засобів для того, щоб продовжувати ковальське мистецтво проживалося в нашому місті Южному. Я дуже вірю в те, що ковалі, майстри, які приїхали до нас, залишаться вірними з нами до кінця, навіть тоді, коли нам буде гірше, ніж зараз. І я сподіваюся на те, що цей сквер кованих фігур буде окрасою нашого міста не тільки для нас, южненців, а й для тих гостей, які до нас приїжджають. Дуже дякую вам.